Мешканці будинку по вулиці Виконкомівській, 7, вирішили привести до ладу котельню. Люди кажуть, її не ремонтували відтоді, як звели дім. Написали проєкт та подали його на розгляд до міськради. Там затвердили фінансування практично навпіл. Виявлявся в частих аварійних поломках. Лопались секції, там чугунні секції в котлах, вони лопались. Котли, взагалі-то, імпортні, французькі, ну, качество нашої води і, ну, дає свої результати, тому виходить раніше. Своїми силами, звісно, дуже було тяжело ремонтувати, оскільки з'явилася така програма, ми з удовольствием її користуємося. Потрапив у програму ще один будинок на житловому масиві «Сокіл». Наразі там термомодернізація фасаду. З міського бюджету на реалізацію проєкту отримали близько 900 тисяч гривень. Мешканці переконані, взимку буде комфортно, а коштів за тепло витрачатимуть менше. На цьому не зупинилися, ми на свій час взяли теплий кредит. И хотим получить еще компенсацию по теплому кредиту. Также мы знаем, что в городском бюджете заложены средства, тоже именно от города по возмещению теплых кредитов. Мы планируем и туда подать заявку, чтобы какую-то компенсацию получить, чтобы максимально снизить нагрузку на жильцов. Цьогоріч на співфінансування ремонтних робіт у будинках ОСББ та ЖВК у міському бюджеті передбачили 38 мільйонів гривень. На ці кошти вже профінансували 353 проєкти. Це ліфти, водогони, тепломережі, встановлюються пластикові вікна для того, щоб, скажімо, зберігати тепло. Ті, хто хоче взяти участь у програмі, мають сплатити не менш ніж 20% від загальної суми проєкту. Решту профінансує міськрада. Наступного року мінімальний відсоток зросте до 30%. Яна Степаненко, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».